На Кіровоградщині розпочалися жнива. Наразі зібрано вже 2% зернових та зернобобових культур по області. Зокрема, озиму пшеницю, озимий ячмінь, ріпак, горох. Попереду ще очікують збирання технічних культур та, зокрема, кукурудзи. По Україні фактично маємо зараз 3% всіх зібраних площ. Це всього наша область. Планово входить в ці роботи. Область має значний експортний потенціал. Цього року очікується 3,5 мільйони тонн зерна. Ще 600 тисяч тонн зернових культур маємо з врожаю минулих років. Це все збіжжя розподіляється за певними каналами збуту. Частина йде на переробні підприємства в області. Це стосується соняшника. Наша область має потужності для переробки 2 мільйонів тонн соняшника. І щороку ми маємо 1 400 000 600 тонн цього врожаю. Частина реалізовується за межі області і частина йде на експорт. Щодо експорту, Валерія Фурманова зазначає, з урахуванням логістичних проблем зернового коридору та витрат на логістику прогнозувати щось складно. Відтак спостерігається тенденція в зниженні ціни. Стабільність показує, в принципі, тільки ціна на соняшник і на ріпак. Решта цін поки що маємо невизначеність. І розуміємо, що з початком жнив кожного року ціна падає. З минулого року аграрії регіону впровадили досвід зберігання збіжжя в зернорукавах. Це дозволяє зберегти збіжжя в належному стані до його збуту. Ніколенко Марія, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.